Добрий день, глядачі ютуб-каналу «Лавка задоволень». Сьогодні я знаходжусь у місті Лейк-Освіго, штат Орегон. Сьогодні ми зайдемо в маленький музей у пожежній станції і подивимось пожежну техніку, деякі речі. Таке невелике місто і дуже гарний музей. Будемо дивитися у таку стару техніку, яка була 100 років понад. От така пожежна частина. Там стоять сучасні пожежні машини. Але тут є маленький музей. Зараз ми зайдемо у цю будівлю. І подивимось речі, які будуть корисні для історії пожежної техніки. Let's go, guys. Ось мої музеї. Зараз подивимось деякі речі. Це зошит, який був записаний багато років тому по пожежним викликам. Це такі головні убори були у те далеке время. Це пожарні гідранти. Ось така моделька. Дуже симпатична. Ще одна є, дуже стара. Ютуб-канал «Лавка задоволень» – це орієнтовані на старі речі. Я думаю, що це буде цікаво подивитися багатьом людям. І головний експонат – оця пожежна машина, якій понад 100 років. Колись вона обслуговувала це місто, Лейк-Освіго. Зараз вона знаходиться у музеї, який зробили ті, хто працює на пожежній станції. Маленький, бо може нема більше таких машин, але тут цікаво, все можна потрогати руками.
engine back in 1970s was actually utilized here in the city. And so when we found the fire engine, we actually refurbished it and put it back into service. And to this day, we still drive this in parades and events, and we continue on using it. Thank you very much. Very good car. Лейк Освіго, пожарна частина. Тут деякі речі пожежників тих років. Hi, my name is Greg Barnum, Battalion Chief of the Lake Oswego Fire Department. And one of the greatest things that we were able to do is we had a fire engine that we were able to donate to the Ukraine. So the fire engine was actually shipped from here all the way over across the states to the water on a ferry boat over to Ukraine. And then one of our firefighters told the firefighters and the police over there how to utilize the fire engine. So they actually utilized it and were taught on how to pump and everything. They drove it over to Ukraine, and then we heard that within 1 week, there was a bombing, unfortunately, but that fire engine was utilized to put out a fire, and so we were just grateful that we were able to help out Ukraine, and we love you. Thank you very much. Сегодня вы услышали интервью пожарного Америки, который рассказывал об автомобиле, который находится в их музее и который служил здесь в свое время, а сейчас он находится в музее. Также он рассказывал о том, что эта пожарная часть помогала Украине, когда началась война в прошлом году. Они отправляли трак, самолет, чтобы помочь Украине. Вот такое наше путешествие сегодня. Все видео было снято на YouTube канал Лавка Задоволен, місто Харків, Украина. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите, что вы думаете про це. А пока еще до побачення. Bye.